Доброго вечора. На Суспільному телебаченні «Поділля Центр» інформаційний підсумок вівторка, 21 серпня. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Сьогодні у випуску. Двоє людей загинули в нічній аварії в Шепетівському районі. П'яту амбулаторію загальної практики сімейної медицини відкрили в Хмельницькому. Сімейні лікарі та педіатри обслуговуватимуть жителів мікрорайону Озерна. Книгу «Флора Хмельниччини» презентували в обласному центрі. На збір інформації авторам знадобилося 30 років досліджень. Водій мотоцикла та його пасажир загинули сьогодні вночі в дорожньо-транспортній пригоді в Шепетівському районі. Там зіштовхнулися мотоцикл та автомобіль «Вольксваген». Зараз ви бачите фотографії легковика та мотоцикла після аварії. Інна Глега, керівник Центру зв'язків із громадськістю Головного управління Національної поліції в області, повідомляє, особи загиблих встановлюються, водій легковика перебуває в Шепетівській лікарні в реанімаційному відділенні. Сьогодні вночі близько 3-ї години поблизу села Рудня Новенька Шепетівського району сталася дорожньо-транспортна пригода за участю мотоцикла та автомобіля Volkswagen Golf. В результаті цієї автопригоди водій мотоцикла та його пасажир загинули на місці події. Наразі працівники поліції працюють над встановленням осіб загиблих. Водій автомобіля Golf доставлений до реанімаційного відділення Шепетівської райлікарні. Наразі поки що встановити механізм зіткнення транспортних засобів не вдалося, для цього будуть призначені додаткові експертизи. На місці події продовжує працювати слідчо-оперативна група, яка додатково обстежує ділянку дороги, де сталася дорожньо-транспортна пригода. Ми намагалися протягом дня зв'язатися із керівництвом Шепетівської центральної районної лікарні та дізнатися про стан водія «Вольксвагена», якого вночі доправили в реанімаційне відділення лікарні, але інформації не отримали. Нову амбулаторію загальної практики сімейної медицини номер 5 відкрили в мікрорайоні Озерна в обласному центрі. Знаходиться амбулаторія за адресою вулиця Залізняка, 34/1. Директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач повідомляє, на облаштування закладу з міського бюджету пішло майже 3 мільйони гривень. У закладі працюють 4 сімейні лікарі та 3 педіатри. Сьогодні перший повний робочий день в новій хмельницькій амбулаторії. Жителька мікрорайону Озерна Галина вперше прийшла на прийом до сімейного лікаря в новий заклад. Жінка каже, мешкає в сусідньому будинку, тож розташування медичного закладу для неї зручне. Раніше вона обслуговувалася у другій поліклініці. Треба було години три потратити, і тим більше, що я їздила туди на таксі. Це матеріально було важко. Я важко хворію, мені дуже тут удобно. Лише сьогодні, за півдня, нову амбулаторію загальної практики сімейної медицини номер 5 у Хмельницькому відвідало близько сотні жителів мікрорайону Озерна. Надія Долішня, реєстратор Хмельницької амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 5, каже, пацієнтів сьогодні було достатньо, як для першого повного робочого дня. Десь до 100 чоловік. Кабінет щеплень, каже медсестра Інна Мержук, працював від ранку. Сьогодні прийшло 30 пацієнтів, маленьких 30 пацієнтів. Діти ходили на АДС-ку, КПК, кіркресний гепатит, капали поліоміеліт, гепатит кололи. В амбулаторії працюють сімейні лікарі та педіатри. Крім кабінету щеплень, є денний стаціонарна триліжка, де проводять маніпуляції. Близько 11 тисяч дорослого населення і 3 тисячі дитячого. Проводимо електрокардіограми, фізкабінет у нас облаштований, маніпуляції, щеплення. Працює денний стаціонар на триліжку місця. Потреба в поліклініці чи амбулаторії сімейної медицини в цьому мікрорайоні, каже директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач, виникла 3 роки тому. Були зареєстровані і на сайті петицій місцевих рад, навіть така петиція про створення поліклініки номер 5 в мікрорайоні Озерна. Доцільність великої поліклініки – це ще під питанням, чи треба тут вузьких спеціалістів і тому подібне. А в принципі район молодий, новий, він розростається. І кількість населення постійно збільшується, через те амбулаторія сімейної медицини була тут доцільна. Облаштували амбулаторію за гроші з міського бюджету. Якщо брати все і ремонт, і облаштування, то це десь наближалася сума до 3 мільйонів гривень. Це все кошти місцевого бюджету. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини «Поділля Центр».
Чоловіка, якого підозрюють у вбивстві дружини, на 2 місяці взяли під варту без можливості внесення застави. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. За її словами, підозрюваний розпочав сварку зі своєю дружиною, яка потім переросла в бійку. Далі чоловік схопив шнурок від куртки та накинув його на шию дружини. Жінка померла на місці. Сталося це в Славутському районі. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Книгу «Флора Хмельниччини» презентували сьогодні в обласному центрі. За словами її авторів, науковців Людмили Любінської і Лілії Юглічик, це перше таке видання про рослинний різновид області. Над його укладанням вони працювали 2 роки. Скільки часу знадобилося для пошуку інформації і кому, на думку авторів, книга «Флора Хмельниччини» стане в нагоді, дізнавалася Ярослава Антошевська. Так виглядає книга «Флора Хмельниччини». На 240 сторінках її автори вмістили інформацію про 1649 видів рослин області. У нас в області ще не було такого видання. І це вперше така велика узагальнена праця. І дійсно вона є актуальною, вона є необхідною. Ну, прийшов час уже видати було таку працю, де б узагальнити, зібрати всі ці цікаві факти і донести до читача. Лілія Юглічек розповіла, у співавторстві з Людмилою Любінською укладала книгу «Флора Хмельниччини» 2 роки. На збір інформації, за словами науковців, знадобилося 30 років досліджень. Це 30 років походів в природу, це поїздки по всій нашій Хмельниччині, це і по скалах, і по товтрах, це і по болотах, і по річках, це по лісах, і по степах, це роки, це і в сезон, і позасезоння. Це вивчення того, що було, прийшло до нас у спадок від наших попередників, наших науковців, які працювали тут на Хмельниччині, від тих науковців, які приїжджали сюди працювати. Складаючи цей перелік, ми опрацювали дуже багато різних літературних джерел. Ми працювали в гербаріях наших національних. Ми опрацювали праці тих людей, які колись були в експедиціях на території Хмельниччини, які видавали статті. Тобто це дуже велика і кропітка праця. Лілія Юглічик і Людмила Любінська називають книгу «Флора Хмельниччини» спільним проєктом науковців, фотографів, школярів і студентів. Присвятили працю авторки видання своїм наставникам. Свою книгу ми присвятили нашим науковим керівникам, видатним українським ботанікам, професорам Тетяні Леонідівні Андрієнко-Малюк та Борису Володимировичу Заверусі. Ми з того дуже горді, що ми змогли, бодай так, сказати дякую цим великим вчителям. Авторки «Флори Хмельниччини» розповіли, оформили книгу так, щоб вона була цікава для пересічного читача. Там викладки є суто наукові і є викладки такі, які трошечки би розважили людей. І легенди якісь, і вірші, і свої якісь легенди, і свої якісь вірші. От, щоб легше читалося. Бо якщо би дати чисто наукову книжку, вона би, напевне, лежала на полицях бібліотек. А нам хотілося б, щоб з нею працювали всі. Частина ілюстрацій у книзі належить фотографу-аматору Миколі Рябому. Важливо знайти, побачити рослину. Це основне, що вона була цікава, що у нас росте, оскільки багато рослин з кожним роком, їх кількість зменшується. Рідкісні рослини, того рідкісні, що вони з часом можуть попасти, їх треба вирігати. Книга «Флора Хмельниччини», розповіли її авторки, вийшла тиражем у 1500 примірників. Її розповсюдять по освітнім закладам області. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини «Поділля-Центр». Сьогодні розпочався відбір кандидатів для присудження премії Кам'янець-Подільської міської ради обдарованим дітям, повідомляє заступник директора Департаменту гуманітарної політики Петро Гаврилюк. За його словами, у конкурсі можуть брати участь діти від 8 до 18 років чи дитячі колективи, які мають досягнення в виконавській майстерності, стали лауреатами некомерційних мистецьких конкурсів різних рівнів, проводять активну творчу діяльність, вносять вагомі здобутки у розвиток культури міста
за кількома напрямками. Це музика, вокал, хореографія, образотворче, декоративне, ужиткове та театральне мистецтво. Відбір триватиме до 19 вересня. Пропозиції слід подавати на офіційний сайт міської ради. Розмір кожної премії – 5 тисяч гривень. Їх виплачують з міського бюджету. 23 дитячих і спортивних майданчиків встановлюють у подвір'ях хмельницьких багатоповерхівок. Стільки ж облаштували з початку року. На 4 триває виготовлення проектно-кошторисної документації. На 2 її вже виготовили. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Скільки цьогоріч виділено з міського бюджету грошей на встановлення дитячих і спортивних майданчиків? І за яким принципом обираються подвір'я, в яких їх облаштовують, у сюжеті Наталії Сідової. 52 нових дитячих і спортивних майданчики запланували встановити у дворах хмельницьких багатоповерхівок цьогоріч. На це з міського бюджету виділили 4 мільйони гривень. Дитячий майданчик у дворі на вулиці Інститутській 19/2 встановили 2 місяці тому. На нього з міського бюджету Хмельницького витратили 150 тисяч гривень. Не було нічого, одна пісочниця, і то були своїми руками збили там, і все, і це все, що там, типа, турнічок, це все, що було. Вже діти повиростали, вже от внуки грають, то тепер що для внуків є. Цьогоріч запланували встановити у 2,5 рази більше дитячих і спортивних майданчиків, ніж торік. Середня ціна кожного – 80 тисяч гривень, каже начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Половина з цих майданчиків змонтовані і проплочені, інша половина зараз на різних етапах встановлення. Частину підписані угоди, проплочені аванси. Частину закінчують виготовляти проектно-кошторисну документацію. Ну, я думаю, що до кінця вересня всі роботи по монтажу дитячих спортивних майданчиків будуть завершені у місті. Який саме з'явиться у дворі майданчик, його функціональність залежить від прилеглої території та кількості мешканців. Якщо є величезна прибудинкова, якщо є багато будинків, там не один, а кілька будинків, які до нього можуть прийти, звичайно, ми намагаємося зробити там більш обширний дитячий майданчик. Якщо то якась 3-4-поверхівка на 2 під'їзди, ну, звичайно, немає сенсу там робити великий дитячий майданчик. Мешканці багатоповерхівки на провулку Некрасова-1 і прилеглих будинків мріють про новий дитячий майданчик, а поки очікують на ремонт старого, каже Наталя Мовчан. Вона щодня гуляє на майданчику зі своїм 6-річним сином. Хотілося б, щоб майданчик був у кращому стані, бо діти падають, травмуються, коліна б'ють, деякі навіть зуби повибивали. Хотілося б, щоб краще, щоб його хоча б красили на весну, а не осінню, на зиму, коли вже ніхто на ньому не грає. Сергій Кучер, головний інженер, управляючий муніципальною компанією «Проскурівська», яка обслуговує будинок на провулку Некрасова-1, каже, що елементи дитячого майданчика у цьому дворі ремонту не потребують, лише фарбування. Воно заплановане на початок вересня. В минулому році ми поміняли дерев'яні деталі цих конструкцій дитячого майданчика. В цьому році зараз по черзі, по плану робіт, ми будемо його фарбувати. Просіла земля біля цих от дитячих конструкцій, треба підсипати. Оголилися бетонні елементи кріплення конструкцій цих. Розбивати їх, звичайно, понижати їх ніхто не буде, тому що буде порушена конструктивна здатність цих елементів, тому будемо підсипати. Будемо закупляти землю, ґрунт, трамбувати, зверху укріплювати відсівом, бо інакше воно не буде там мати ефекту ніякого. Бетонувати далі там, ну, це нереально. Будемо подавати на наступний рік в титульні списки на розширення цього майданчика, збільшення, будівництво нового. За годину після інтерв'ю з головним інженером на дитячий майданчик привезли землю для підсипки бетонних елементів кріплення конструкції. Закінчити усі роботи Сергій Кучер пообіцяв впродовж тижня. Наталія Сідова, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Спортивні секції бойових мистецтв Шепетівки влітку не закриваються. Всі канікули школярі відвідують тренування та готуються до осінніх змагань. Це змагання з бою самбо в Шепетівському спортивному залі «Локомотив», де з 2005 року на громадських засадах працює тренер Олег Рудич. Він веде секції вільної боротьби, бойового самбо, а тепер ще й хортингу. На питання, чому працює безоплатно, тренер відповідає. Я як почав тренувати діток, мені було цікаво з ними. Хотілося побільше хлопчиків забрати з вулиці, щоб вони там не шукали непотрібних пригод. Я не чекав ніякої матеріальної віддачі. Просто хотів передати все, що знаю і вмію.
Я не замислювався, що мені платню якусь повинні давати. Шепетівський спортивний зал «Локомотив» порожній тільки зранку. І як от зараз, після обіду, він вщерт наповнений людьми. Тільки до Олега Рудича, тренера з вільної боротьби, хортингу та бойового самбо, приходить 50 дітей. Колишній спортсмен, срібний призер чемпіонату світу з бойового самбо Євген Яворський також займався в цьому залі. Тут створена правильна атмосфера. І наскільки я знаю, і судячи по тому, хто звідси виходить з цього залу, то саме моральні якості прививаються тут правильно. Тому що коли людина отримує силу, це ж не просто сила, це велика відповідальність, як вона її буде використовувати. Олег Рудич каже, двічі пробував змінити місце роботи, але спортивний зал, в якому з дитинства тренувався сам і де тренує дітей, став його другою домівкою. Цей зал – його спортивний дух. Тут своя атмосфера. Звідси вийшли майстери спорту, чемпіони Європи і світу. Євген Яворський тепер працює в іншій сфері, але каже, без спорту йому було б важко в житті. Мені дало багато, що в першу чергу це характер. Характер – це коли важко, це ти продовжуєш працювати і рухатись вперед. Це дуже головне, і спорт цьому дуже допомагає. Коли важко, спорт як ніде. Коли в спорті дуже важко, тому що там працюєш фізично, працюєш висока конкуренція. Тобто ти проходиш через якісь етапи, через якісь змагання. І все це, хоч не хоч, воно те змінює. 16-річний кандидат майстри спорту з бойового самбо, чемпіон України з бойового самбо і хортингу Андрій Шамрай щовечора на канікулах приходить на тренування. Треба підтримувати форму, з літа саме краще набирається вона. Андрій Шамрай готується до чемпіонату Європи з бойового самбо в Чехії, тому тренується кілька разів у тиждень. Так, то 5, ще будемо по деяких днях по 2 тренування в день. Інтенсивно тренуватися, слухати тренерів, що вони кажуть, так і робити. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Наш випуск завершено. До зустрічі.